Таким чином я узнав, що вся наша влада, вона між собою пов'язана. Всі кажуть, що потрібно боротися з корупцією, але на превеликий жаль, мало хто знає, що таке корупція і як з нею боротися. У нас є дві корупції, як я рахую, це битова корупція і державна корупція. От державна корупція, це вона повинна повністю бути знищена. Тому що державна корупція на рівні голови держави, вона руйнує нашу країну зсередини. Як це зробити? А зробити потрібно дуже багато, і це може зробити тільки народ України. Як мені всі кажуть, що один в полі не воїн. А я кажу, ви знаєте, коли я їздив в Мексику і не дав красти росіянам корабель, наш найбільший в світі «Титан-2», то я це зробив сам. І зробив не тільки з росіянами, але й не дав красти мексиканцям. І не дав красти його нашій владі. Тому один в полі також воїн. І нагадаю вам 24.02, початок війни, коли я поїхав на Вишгородський напрямок як доброволець. Нас тоді було 50 чоловік, тому що я пам'ятаю, ми розбилися на групи по 4 людини. Тому я вам скажу так, нас було дуже мало і дуже ми, чесно кажучи, з однієї сторони я був здивований, а з другої сторони я зрозумів, в принципі, як з самого початку консолідувалася українська нація проти нашого ворога. На слідуючий день, я коли повернувся на позицію, я побачив, що вийшли тисячі людей і почали міняти рельєф місцевості. Нас були вже тисячі, а через неділю нас стали мільйони. Тому не так вже тяжко об'єднатися і перемогти не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього. Але для того, щоб перемогти внутрішнього ворога, потрібна також консолідація українського народу з однією ідеєю. Після моєї історії з «Титан-2» мене люди почали вмовляти, щоб я йшов в політику. Я не дуже хотів іти в політику, так як я вважаю, що політики – це лицеміри, люди, які брешуть, які по телебаченню кажуть, що вони є вороги, а насправді вони всі між собою партнери. Таким чином я узнав, що вся наша влада, вона між собою пов'язана. Тому я прийняв рішення створити партію і йти до влади. Так як жодна влада не відстоювала національні інтереси нашої держави. Я вивчив всі партії і всі політичні проекти наших олігархів. Як вони фінансуються, що вони роблять і чому у нас нема порядку в нашій країні. Я подивився, як вони розділяли нас на будь-яких признаках, як вони приходили до влади, як вони вбивали наші символи. На прикладі візьму вишиванку. Колись вона в нас була як символ патріотизму, тому всі, мабуть, вважали тих людей, які наші політики одягали її, вони думали, що вони йдуть з чистою душею до влади. А насправді вони йшли красти. Я їх називаю заробітчан. Заробітчани – люди, які тут крадуть, а їхні сім'ї і їх активи знаходяться за кордоном. З такою владою ми ніколи не прийдемо тут не до порозуміння, не прийдемо до того, що країна буде існувати і буде насправді незалежно. Вони всі є, будуть агентами зовнішнього впливу. Якщо не вони є, то олігархи, через яких їх фінансують. Тому я прийняв рішення, що моя партія, яка прийде до влади і очолить повністю уряд, не буде об'єднуватися з жодною політичною партією, навіть якщо вона з лозунгами проукраїнськими чи будь-іншими, тому що власник у них один – або олігарх, або зовнішній вплив, через який вони фінансуються. Керівник країни, людина, яка йде до влади, повинна відповідати за свої слова та вчинки. Якщо ти сказав, то ти повинен це зробити. Тому партія називається саме так. Я вважаю, що гарант – це слово, яке означає, якщо ти сказав, то ти повинен це зробити. Якщо ти у владі, то ти не маєш права брехати. По-перше, ти не маєш права брехати сам собі. Я вам скажу, що влада повинна повністю кардинально змінитись. І вона зміниться тоді, коли будуть вибори. В Україні вже не існує довіри до жодної політичної структури, до жодного політичного проєкту наших олігархів або тих, які популізмом вибивають у людей голоса. Якщо рахувати, як я пояснював людині, за кого ти проголосуєш, за людину, яка займається боксом, або ти проголосуєш за директора, який побудував атомну електростанцію, експлуатував її 10 років. То людина задумалась і сказала, я буду голосувати за боксера. А знаєте чому? Тому що людина живе тим, що йому потрібно поїсти, і тим, що він живе емоціями. Боксер визиває емоції, а директор атомної електростанції цього не зможе вам зробити.
але якщо включити логіку, то керувати в країні повинен саме директор атомної електростанції, який знає, що таке побудувати, він знає економіку, він знає господарську справу. Тому перестаньте вірити в емоції, які вас визивають наші політики, або ті люди, які постійно у вас перед єдиним марафоном. Почніть думати на тих людей і дивитися, придивлятися, які дійсно роблять справу. Я розповім вам, чому партія «Гарант» подала в суд на Російську Федерацію. Сума, яка складає 11 трильйонів доларів. Сума ця є підтверджена Інститутом Канади та міжнародних організацій. Чому ми це подали? Тому що ми є всеукраїнська партія, в якій є народ України. Тому цей позов є від народу України. Так як влада з 2014 року жодного позову не подала до міжнародного трибуналу. Але так як ми не являємося суб'єктом держави, то ми пройдемо зараз всі інстанції, які є в Україні, а потім подамо на міжнародний трибунал. І чесно кажучи, я вважаю, що цим позовом ми можемо списати всі борги України перед зовнішнім світом. Перед МВФ, перед всіма міжнародними фондами, банками та країнами. А та сума, яка залишиться, вона рівномірно, по моєму позову, повинна розподілитися між кожним громадянином України. Це буде найгучніша справа за часів всіх війн на території всього світу. Жодної такої справи, жодна країна, якщо ви розуміли, я не подавала. Але подала партія «Гарант». Я вважаю, що прийшов час, коли влада не виконує своїх зобов'язань перед народом України, тому партія «Гарант» повинна виконати їх за владу.